12:00 за Києвом. На Інтері час новин. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На сході 5 поранених наших військових. За добу 45 обстрілів з боку російських окупантів. Вночі ворог застосовував зенітні установки на Маріупольському напрямку. З БМП бойовики обстрілювали морських піхотинців під Широкиним, а з БТРів гатили по Водяному і Павлополю. На Донецькому напрямку російські загарбники також застосовували великокаліберну зброю. По захисниках Авдіївки гатив з міномету калібру 82 мм, гранатометів різних систем, зенітної установки ЗУ-23-2 та великокаліберних кулеметів. Позиції в районі Верхньоторецького обріз стріляв з мінометів калібру 82 мм та протитанкових гранатометів, а поборонця Луганського бив зенітної установки ЗУ-23-2 та озброєння БМП. У Мінську почалися переговори робочих підгруп тристоронньої контактної групи. Сьогодні там заплановане і основне засідання. Говоритимуть про безпеку і звільнення заручників. Попередня зустріч відбулася 29 березня. Тоді домовились про режим тиші з 1 квітня. Втім, росіяни зірвали всі домовленості, а їхні найманці вогонь не припиняли ні на день. Спроба номер 2. Радбез ООН знову голосуватиме за резолюцію щодо Сирії. У документі вимога до сирійського уряду сприяти розслідуванню хімічної атаки, що сталося минулого тижня в провінції Ідліб. Текст його майже не відрізняється від попередньої версії, підготовленої США, Францією і Великою Британією. Минулої п'ятниці до голосування не дійшло. Росія категорично відхилила резолюцію. Цього разу, припускають учасники Радбезу, вона теж може скористатися правом вето. Тим часом Білий Дім звинувачує Росію у спробах приховати хіматаку в Сирії. Мовляв, щоб виправдати режим Асада, Москва переклала провину за використання смертельного газу на повстанців. За півгодини у Верховній Раді звітуватиме голова Нацкомісії з регулювання сфери енергетики Дмитро Вовк. Депутати хотіли його заслухати ще минулого тижня, зокрема щодо абонплати за газ. Ну а поки чекали гостя, встигли ратифікувати фінансову угоду між Україною і Європейським інвестиційним банком. Завдяки цьому документу планують оновити автопарки громадського транспорту. Сума кредиту – 200 мільйонів євро. За ці гроші придбають 36 вагонів для харківського метро і 30 нових автобусів для столиці. Для того, щоб унеможливити. Ратифікація угоди відкриє можливість вже в цьому році проводити тендери і закупки в 11 містах України. Загалом угода передбачає закупки нового пасажирського транспорту. Це сотні тролейбусів, автобусів, трамваїв, реконструкції колії, інфраструктури пасажирської в містах України. Очікується, що ми зможемо зменшити частку зношеного рухомого складу, яка зараз становить 87%, фактично до 76%. Ми також сподіваємося, що буде збільшено обсяг пасажироперевезень міським електричним транспортом на 200 мільйонів пасажирів на рік. Створено нові робочі місця. За неналежний ремонт доріг винних притягнуть до кримінальної відповідальності. Про це заявив Володимир Гройсман під час засідання уряду. Прем'єр наголосив, пріоритет у цій справі – якість робіт, а не швидкість. Ми знаємо, що автодорожна сфера завжди є висококорупційною, неефективною. І мені сьогодні потрібно чітко зрозуміти, а чи правда, а якщо правда, то де минулорічний асфальт зійшов разом з цьогорічним снігом. І якщо це так, я, вибачте, але я хочу жорсткої відповідальності. Тих, хто це робив, вони мають нести за це найсуворішу відповідальність, починаючи від того, що мають відновити все те, що пошкоджено, а з іншого боку мають нести кримінальну відповідальність. У Мелітополі на Запоріжжі старший слідчий Головного управління Державної фіскальної служби систематично обирав місцевих підприємців. Спочатку відкривав проти них кримінальні провадження, а потім за винагороду пропонував закрити справи. Оперативники СБУ, військової прокуратури і внутрішньої безпеки ДФС затримали здирника під час передачі чергового хабаря. 11 тисяч доларів так званої подяки чоловік отримав просто на робочому місці. Затриманому загрожує до 12 років за ґратами. Зовнішнє незалежне оцінювання цього року буде обов'язковим для всіх випускників, навіть для тих, хто не планує вступати до вишів. Натомість скасують випускні іспити. Які ще нововведення чекають 11-класників, дізнавалася Наталя Савченко.
11-класниця Марія щодня вирішує сотні тестів. Заняття в школі, курси та домашні завдання займають по 10 годин на день, аби тільки вступити на омріяну спеціальність. Планую подавати на міжнародні відносини. Ну, там дуже сильна англійська йде. Я думала про міжнародний бізнес. Співпрацювати з партнерами з-за кордону нікому не буває зайвим. Кількість іспитів для Марії та її однолітків цього року скоротили вдвічі. Випускні екзамени в школі, тобто державну підсумкову атестацію, включили в ЗНО. Це чітко визначена частина загального тесту. Деякі завдання є такими, що призначені для вступників до вищих навчальних закладів і не є обов'язковими для випускника загальноосвітнього навчального закладу. Оцінювати тестові підсумкові атестації будуть як у школі, за 12-бальною системою. Абітурієнти ж отримують ще одну оцінку за увесь тест ЗНО, традиційно за шкалою 200 балів. Його результати діятимуть 2 роки. У Міносвіти пообіцяли, технічних проблем з електронними кабінетами вступників цьогоріч не буде. Аби уникнути складнощів, як із подачою е-декларації, змінили і правила реєстрації абітурієнтів. Документи на вступ можна буде завантажувати на сайт з 29 червня, ще до того, як оголосять результати усіх ЗНО. Кожен абітурієнт має обрати щонайбільше 4 спеціальності. Загалом можна подати 9 заяв. Від початку року українські університети проводять дні відкритих дверей, показують майбутнім студентам наукову базу та власні розробки. Адже від кількості охочих вступити до конкретного вишу залежатиме його фінансування. Порівнюються результати вступників одночасно в усі вищі навчальні заклади. І кращі вступники здобувають місце державного замовлення. І відповідно до того, в який навчальний заклад вони хочуть піти, саме з ними йде це місце державного замовлення. Для університетів також вводять регіональні коефіцієнти. Це полегшить вступ до переміщених навчальних закладів та вишів Донецької та Луганської областей. Наступного року, кажуть у Міносвіти, правила вступу знову змінюватимуть. Ще й через демографію. Кажуть, нині в Україні найменша кількість випускників за всю історію незалежності. Наталія Савченко, Іван Єрмаков, Олег Невідомський. Новини телеканал Інтер. Її учні розповідають, що вона ніколи не відмовляла у допомозі, а тепер їй самій не вижити без сторонньої помочі. Аліна Павлівна 30 років викладала математику у столичних школах, тож коли жінку спіткала тяжка недуга, її випускники гуртом взялися рятувати свою вчительку і просять долучитися всіх небайдужих. Випускниці 2006 року йдуть у гості до своєї вчительки. Проте цього разу вже не поділитися новинами, як зазвичай, а підтримати педагога так само, як у складний час завжди всіх підтримувала вона. Аліна Павлівна – педагог із 30-річним стажем. Предмет її життя – математика. Довгий час викладала у школах, потім працювала над програмою тестування для ЗНО. Ці тести вона готувала для підготовки учнів середньої школи для ЗНО. На кожен клас, на кожен предмет. Ось тільки останні 2 роки жінка вже не займається улюбленою справою – вчителюванням, а рахує вдома пігулки. Приймати їх доводиться жменями. Діагноз – цироз печінки. В 2010 году узнала об этой болезни, потому что именно после стресса нервного я просто обратила внимание, что у меня проблемы возникли, обратилась к врачу. Перша кровотеча трапилася 2014-го. Відтоді жінка постійно бореться за життя. Після останнього кризу взимку лікарі повідомили, трансплантація життєво необхідна. Жоден з рідних донорів для пересадження органу в Україні не підходить. У Білорусі така операція коштує щонайменше 150 тисяч доларів. Ця сума просто непідйомна для простої родини вчителів. Сума в 150 тисяч доларів нас шокувала, тому що вся нерухомість, яка була у нас, у наших рідних, якби її навіть продати, ми б не могли б використати їх на лікування. На те, пройшло 6 перитональних кровотеч, з кожним разом реабілітація, яка проходить 2-3 місяці, дуже тяжко відновлюватись. Із модною зачіскою на підборах, стильно вбрана. Такою звикли бачити її учні і пам'ятають випускники. Зустрічайте світа. Уклонившися в школі своїй, що заклали фонтани задля здійснення ваших мрій. Щастий вам! Кажуть, пані Аліна навчила їх дещо більшого, аніж математики. Я от пам'ятаю, в школі приходять. То новий костюм, що дівчатки, пам'ятаєте, да? От, незважаючи на те, що ми витворяли в школі, а ми витворяли, все равно как-то не помню, что было как-то жестко. Иногда она даже могла с нами посмеяться, но потом говорила, нет, то все-таки в следующий раз так не делайте. Они меня держат на этом свете, только дети меня держат.
мои старые ученики, они просто организовали все это. И сказали, будем бороться. Хоть я сама борец. Я же говорю, я держусь и хочу жить, очень хочу жить. Хочу жить ради детей. Родичі та учні об'єдналися, щоб допомогти Аліні Павлівні вижити. Сама ж пані Аліна сприймає ситуацію як випробування. Та без фінансової допомоги всіх небайдужих їй хворобу не подолати. Анна Демиденко, Вадим Свиридонов, новини телеканал «Інтер». Попри виснажливий біль, Аліна Павлівна не здається. Вона щодня мужньо чекає, коли вдасться назбирати необхідну суму на операцію. Втім, за прогнозами лікарів, часу обмаль. Якщо ви можете допомогти хворій вчительці, реквізити її банківського рахунку ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». Україна як міст між Азією та Європою. З нагоди 25-річчя встановлення дипломатичних відносин між Києвом і Пекіном посли, науковці, китайзнавці обговорювали перспективи партнерства. Передусім, участь в амбітному проєкті «Новий шовковий шлях». Яка вигода від цього Україні, розкаже Анна Демиденко. Китайська Народна Республіка одна з перших визнала незалежність нашої держави та виступила гарантом ядерної безпеки України. Холодна зима у відносинах наших держав закінчилася і настала весна. Нещодавня зустріч президента України Петра Порошенка з прем'єром Державної Ради Китайської Народної Республіки Лі Кеціаном у Давосі тому підтвердження. Ми сподіваємося, що українці продовжать робити кроки на зустріч плідної та ефективної співпраці. Коли розпочався конфлікт на сході України, то саме американського середовища експертів пролунала така думка, що вирішення цієї проблеми, цього питання для України буде неможливим або дуже складним без участі Китаю. Саме через те, що він є гарантом і саме через те, що він є один з найбільш впливових на сьогодні ігроків в світі. І до його думки прислухаються сьогодні всі. Як міст до Європи Україну розглядають ініціатори нового шовкового шляху, що передбачає транспортне сполучення суходолом між Азією та Старим світом. Андрій Захарович – один із тих, хто створював посольство в Китаї чверть століття тому. Переконує, йдеться не лише про транзитні можливості України. Співпраця з другою економікою світу – це передусім впровадження передових технологій і нові робочі місця для українців. Це не транспортно-логістичний проєкт. Це проєкт відновлення зв'язків між Азією та Європою. Йдеться не тільки про залізницю, не тільки про шляхи, йдеться про нове виробництво, про нові робочі місця, про нові технології. Програми обміну для студентів та пропозиції підзаробити в Китаї щороку стають дедалі популярнішими серед українців. Після країн Європи молодь обирає саме східноазійський напрямок. В нас в Україні навчається приблизно 2000 студентів. Мова викладання російсько-українська легко дається китайцям. Останні 20 років тенденція те, що студенти навчаються у нас в Україні, повертаються назад до себе додому, розбудовують свою економіку, розбудовують свою країну. Зустрічами в кабінетах та конференціями урочистості не обмежаться. Невдовзі українці зможуть дізнатися більше про справжній китайський шовк, східну медицину, ремесла та видовищні єдиноборства. Наприкінці квітня в Києві вже розпочнеться тиждень україно-китайського культурного обміну. Анна Демиденко, Вадим Свиридонов, новини телеканал «Інтер». У Литві пройшли спеціальні навчання, як боротися з диверсантами. За розпорядженням голови МВС Литви створили легенду, за якою спецсили недружньої до Литви держави зайняли прикордонні застави. Імітували вторгнення залетних чоловічків на територію Литви, висадження їх з потяга, повідомив міністр. Навчання мали перевірити компетентність литовських служб, і ті виявилися не готовими. Уявним диверсантам, а їх було 30, таки вдалося зайняти місцевий комісаріат. А в Гельсинки відкриють центр протидії кіберзагрозам. Рішення підтримали представники 9 країн НАТО і ЄС і підписали відповідний меморандум. В ЄС наголосили, проект зміцнить співпрацю Євросоюзу і Альянсу в протистоянні головним світовим загрозам, зокрема Росії. Зміна алфавіту. Казахстан готується перейти з кирилиці на латиницю. Нову абетку збираються розробити до кінця року, а повністю на неї перейти у 2025-му. На переконання президента Назарбаєва, перехід Казахстану на кирилицю 40-го року мав політичний характер. До того в країні використовували варіант латинського алфавіту.
Отримати ласощі з рук британської королеви. Така честь випала слону з нового зоологічного центру в Лондоні. Єлизавета ІІ прибула на відкриття звіринцю разом зі своїм чоловіком, принцем Філіпом. Центр обійшовся британській скарбниці у 2 мільйони фунтів стерлінгів. Відтепер у комфортних умовах там мешкатимуть 9 велетнів. Слони, побачивши її величність, були дуже схвильовані. І ми точно знаємо це, адже постійно відстежуємо їхню комунікацію та поведінку. Спочатку ми хотіли, щоб королева познайомилася зі слоненням на ім'я Єлизавета, але вона маленька і дуже непередбачувана. Тому ця честь випала Доні, нашій 9-річній улюблениці. Їсти собак і котів заборонено. На Тайвані за споживання м'яса цих тварин запроторять за грати до 2 років. Парламент країни ухвалив відповідний закон. Тепер не те, що їсти. Заборонено навіть тягнути домашніх улюбленців на повідку під час їзди на автомобілі чи мотоциклі. Імена і фотографії порушників влада обіцяє оприлюднювати. Їм також загрожує штраф розміром до 65 тисяч доларів. Це перший законодавчий акт в Азії, що забороняє вживати в їжу собак та кішок. У цій частині світу такий делікатес доволі поширений. На Київщині запустили унікальну рибну ферму. Експериментальна розробка українського виробництва. Її автор створив систему, що дозволяє у штучно створених умовах вирощувати рибу в промислових масштабах. Як це працює, дивіться далі. Зараз ми знаходимося на території такої тестової експериментальної установки. Поки що на цій фермі заповнений тільки один басейн. У ньому червона нільська тиляпія. Після повноцінного запуску система працюватиме для вирощування кларієвого сома. Цей модуль, він складається із 2 окремих систем. Одна система для підрощування малька, інша система для продукційної риби, для вирощування. Тобто ми кожен місяць запускаємо 5 тисяч мальків, і через 6 місяців ми отримуємо там в районі 4 тонн риби, вже продукційної. Одна із головних переваг – розмір акваферми. Її площа становить лише 120 квадратних метрів. Щоб ви розуміли, в умовах екстенсивної аквакультури, в відкритих водоймах, ми отримуємо в районі 1500 кілограм риби. Тобто нам на вул треба ставок 30 гектарів для того, щоб отримати продукцію, яку ми вирощуємо тут. До того ж, управляти таким господарством може одна людина. Бути спеціалістом для цього не обов'язково. Головне – бажання. Вчився, мені було цікаво почати працювати з рибою. Досить складно буває розібратися, але цікаво, що якась тема, яка нова, ще ніхто не робить, а ти вже впроваджуєш вже експерименти. Досить цікаво. У Держрибагентстві експериментальним проєктом вражені. Це те, до чого ми прагнемо в Україні, для того, щоб у нас розвивалося не тільки виловлювання риби, але й вирощування. Впевнений, що якщо підприємці захочуть щось подібне в себе зробити, то вже є приклад і успішний приклад, як це можна побудувати. Новатори вже поставили собі завдання – 1000 тонн риби за 2 роки. Для цього в Україні має запрацювати щонайменше 20 таких ферм. Ідейники переконані, із завданням впораються. Анастасія Старовойтів, Євген Похильчук, новини, телеканал Інтер. Світова інтернет-спільнота в очікуванні головної події в мережі – вручення премії Webby Awards. За так звані інтернет-оскари щороку борються онлайн-медіа, сайти, мобільні сервіси усього світу. Цього року серед номінантів є і українці. Молоде Київське радіо веде трансляції зі звичайного вантажного контейнера. Поліна Спасенко розкаже більше. Ігор налаштовує обладнання до чергового ефіру. Разом з командою вони щовечора ставлять унікальні музичні знахідки з України та світу. Ведуть інтернет-трансляції. Моє завдання, щоб ефір був і щоб був нормальний якісний. 20 Feet Radio існує трохи менше, як півроку. Його уже знають далеко поза межами України. Та не кожен замислюється, що популярність виросла зі звичайного вантажного контейнеру. Від початку тут був магазин Дмитра. Орендна плата огромна. Контейнер я давно хотів собі. Посчитав, класно, чому не взяти, не спробувати. Творять проект 6 столичних хлопців. Єдине правило, якого дотримується команда – якісний звук. Та жодних обмежень у стилях. Тріп-хоп тут є, тут є хіп-хоп, тут є брейкс. Надсучасна електронна музика чи навіть горловий спів. Головне, щоб цікаво. Єва Бобл, Павло Зібров можуть спокійно к нам попасти. Я знаю, що вони крутять діджей-сети. У нас є образовательний ембієнт передачі. Також можна послухати птиць, животних, п'єси. Хотімо запускати театральні
радіопостановки. Михайло вирішує, що саме лунатиме в ефірі. За освітою він культуролог і знає ледь не все про український андеграунд. На радіо частенько сам стає за діджейський пульт. Я для мами граю. Моя мама любить джаз, іноді любить те, що я граю. Я граю експериментальну музику, либо ж погребальну музику тибетських монахів. Єдине, чого досі не було в їхньому ефірі, це реклами. Хоч пропозиції від інвесторів є, та вибір хлопців – абсолютна незалежність. Наразі радіо працює на голому ентузіазмі, та команда сподівається на підтримку слухачів. Наша аудиторія – це ребята, які розбираються, які іщуть хорошу музику, яку нам довіряють. І ми хочемо непосередньо працювати з ними, ні від кого не залежати. Нині українське радіо увійшло до п'ятірки номінантів на звання кращого музичного інтернет-проекту в конкурсі Webby Awards. Серед суперників хлопців – могутні гіганти інтернет-медіа. Насправді ми дуже здивувалися, коли нас вибрали, тому що ми достатньо молодий проект. Минулого року на врученні цієї премії були Джесіка Альба і всесвітньо відомі зірки. Тобто це велика честь для нас бути там вибраним. Голосування триватиме до 20 квітня. Переможців оголосять наприкінці місяця. Підтримати молодих українців можна на сайті конкурсу Webby Awards. Поліна Спасенко, Євген Пахольчук, новини, телеканал Інтер. Головну арену конкурсу «Євробачення-2017» показали журналістам. Майданчик на міжнародному виставковому центрі розгорнувся на 350 квадратних метрах. Вага величезної сцени – 30 тонн. На трибунах зможуть розміститися близько 7 тисяч глядачів. Для людей з інвалідністю їхніх супровідників у двох секторах відвели по 25 спеціальних місць. «Євробачення» стартує 9 травня. 82-річна японка стала зіркою нічних клубів. Несподівано для себе пенсіонерка вподобала музику техно і вирішила спробувати себе в ролі діджея. Про незвичайне захоплення старенької дивіться далі. У день Суміко – звичайна японська бабуся. Але щовечора її життя кардинально змінюється. У свої 82 вона – популярний діджей на прізвисько Сумірок. Виступає на головних клубних сценах Токіо перед молоддю на 50-60 років молодшою за неї. А її композиції стають справжніми хітами серед жителів японської столиці. Її івенти прекрасні, у неї стільки енергії, це просто виходить за рамки її віку. За душевним запалом Сумірок може ще позмагатися з будь-ким в залі. Вона справді крута. Дивовижно, чудово, це просто неймовірно. Старші люди повинні робити те, що їм подобається, аж до самого кінця. Це і є повноцінне життя. Уперше Суміко стала за діджейський пульт у 70 з гаком. Тоді вона наважилася витратити цілий рік на навчання в школі діджеїв. І ось сьогодні, через 10 років, на танцполі вона отримує схвалення багатьох клубних завсідників. Головне – не забувати про творчість. Ділиться своїм секретом жінка. Переважно це техномузика, але деколи, щоб не було нудно, я додаю джаз, французький шансон. Сьогодні, приміром, підмішала трохи класики. У день Суміко має іншу роботу – працює кухарем. Уже понад 60 років разом з братом готує японські пельмені в родинному ресторані, який дістався їм у спадок від батьків. У мене немає такого таланту, тому ми в родині вирішили, хай вона робить все, що захоче. Брат розповів, Суміко завжди була допитливою і мріяла про незвичайне, тому і досягла свого. Коли я кручу платівки, то просто хочу відповідати ритму, створювати правильну музику, обирати найкраще для моєї аудиторії, щоб люди насолоджувалися цим моментом. У Суміко є ще одна мрія. Жінка сподівається вже невдовзі дебютувати на клубній сцені Нью-Йорка. Ірина Іванова, Наталя Шумакова, новини телеканал Інтер. Польський атлет Петр Сухеня виграв цьогорічний марафон Північного полюса. Він першим пробіг 49 кілометрів по засніженій Арктиці з результатом 4 години і 6 хвилин. Спортсмени стартували за температури мінус 31 градус Цельсія. У змаганнях взяли участь 54 марафонці з 20 країн. Серед жінок найкращою стала француженка Фредерік Лоран. Марафон Північного полюса проводять уже 14-й рік поспіль. Безжалісні побої батугами задля очищення від гріхів. У Сальвадорі розпочалась підготовка до Великодня. На вулицях з'являються сотні християн, передягнутих у червоні диявольські балахони. Батугами вони шмагають усіх охочих покаятись у гріхах. Один удар позбавляє одного гріха. Місцеві розповідають, що це давня традиція, яка нагадує про побиття Ісуса перед смертю. Ну, а я бажаю вам безпечного і мирного дня. Наступний випуск о 17:40. Бережіть себе.
Thank you.